Криба все ж таки в поворотах дружби кидав менш небезпечно. Але нулі на табло і поки що гра рівних можливостей. Крубас намагається так розігнати, це Родіон Бабаян, ліворуч віддавав, кидок і гол, 1-0, Кривбас відкриває рахунок. А ось вам і відсутність великої кількості гострих епізодів. Нікіта Кущов закидає шайбу, пробиває він Єгора Кияновича. У верхній кут над пасткою шайба попала у верхній кут. Дуже красивий цей гол, але трохи зарано сів на коліна Єгор Каянович. Другу і третю гру виграли з рахунком 4-2 у Придніпровська і 4-1 у Білоцерківського Білого Барсу. А зараз рахунок стає рівним. Харків'яни скористалися чисельною перевагою. Андрій Кривоножкін. Так. Це він. З гострого кута. Ближній кут воріт. Потрапляє ця шайба. І рахунок у нас 1-1. Контроль шайби. Кидок. Аріпов впорався з цим кидком. І там трохи допомогли йому хокеїсти оборони. Так, шайба прилетіла і гол, він встиг лівою рукою дістати її. Ось дивіться, зачепив, і далі стійочка підстрахував. Виграє дружба в киданні, але шайба виходить із зони. Повертає дружба її туди достатньо оперативно. Ну і потрібно зараз розташуватися, останні секунди. Більш ніж 4-3. Кидок відбиває. Голкіпер прикривався, але пропустив. Все ж таки пропустив в унісон про вихід з оголошенням про вихід гравців на майданчик. 2-1. Дружба повела у більшості. Там питання тільки, мабуть, вже не 4-3, а 5-4 буде. Так, ця більшість. Вже почали оголошувати про те, що вийшли хокеїсти оштрафовані. Ну, в будь-якому разі у більшості дружби забуває. Здобування відзначається у цій ситуації Арсен Москаленко. 2-1. Харків'яни ведуть в цьому матчі. І мають велику чисельну перевагу. І користаються цією нагодою. Знову більшість дружби зробила свою справу. Ілля Беседін. А зараз вже має перевагу в дві шайби харківська команда. Не дотерпів Кривбас. Наволучалось тут в порожні ворота з п'ятака. Уганяє шайбу Беседін. Триває він свою команду в грі. Але партнери повинні допомагати воротареві. Зараз Харків з шайбою. Гол! Що приємно для телевізійників, на камеру як працює. Поїхав, порадів на камеру, все показав. Так. Він буде дуже-дуже хорошим доповненням до... Ну, поки що тільки захищається Кривбас, до більшого, так, в цьому періоді. Зараз знову момент, дружба створює! Ох, який сейв! А от у харків'ян трохи складніше когось відзначити. Всі хлопці грали добре. І зараз... Гол, 2-4. Трохи скорочують розрив. 2-4. І рахунок 2-4. Добре, він кинув такий підступний кидок. І нічого не зміг протидіяти Єгор Каянович.